На одній з найбільш завантажених вулиць у Чернівцях розпочали поточний ремонт. Йдеться про Сторожинецьку, на якій планують замінити асфальт та виконати ще ряд робіт. Коли його планують завершити, а також яка ситуація на інших ділянках міста, де вже розпочали ремонтні роботи, дивіться у наступному сюжеті. Майже 20 мільйонів гривень виділили з міського бюджету на відновлення вулично-дорожньої мережі на одній з центральних вулиць міста. Так днями розпочали поточний ремонт Сторожинецької. Йдеться про ділянку від вулиці Героїв Майдану до перехрестя вулиць Каспрука та Канівської. Стандартно ми замінюємо дорожні полотно і бордюри. Тротуари ми там не передбачали, тому що це досить було б таки дорого, у нас поки що коштів на це не вистачає. Зараз у нас якраз іде фрезування цієї вулиці, ми знімаємо шар асфальту, далі буде укріплення основи, далі буде нижній шар, далі буде верхній шар і, в принципі, підняття колодців. Все стандартно. Виділені кошти йдуть виключно на роботи на вказаній ділянці, оскільки найближчим часом ремонт наступних ділянок вулиці Сторожинецької не планується. Крім того, тут також хочуть замінити електроопори, які знаходяться у аварійному стані, зазначає Григорій Прохоренко. Буде заміна опор, тому що там знаходиться досить таки в поганому стані, опор освітлення. І, звичайно, там є люки, колодці, які так само будуть підніматися, ремонтуватися для того, щоб забезпечити нормальну їхню стійкість і не таке швидке руйнування. Наразі на цій ділянці вулиці частково обмежили рух транспорту, тож водіям радять об'їжджати її. Для об'їзду є решта вулиць, можна і по Каспрука об'їхати при необхідності. Можна проїхати через Кошового, тому там проблем поки що не очікується. Вчора якраз говорили з Мішепом, щоб поставити світлофори з Кошового в режим жовтого, для того, щоб не було там якихось корок. Тому я думаю, що проблем не буде абсолютно. Роботи на цій ділянці планують завершити у строки, встановлені у договорі, до середини осені. А от щодо вулиці Руської, на якій, до слова, капремонт розпочався ще наприкінці березня цього року, ситуація складніша. Весь рухомий склад ЧТУ виїжджає тільки по цій вулиці. Все, альтернативи немає ніякої. Тому працювати в умовах, коли йде активний рух на дорозі, повірте мені, це неймовірно складно. Поки що закінчили зараз ремонти по воді, по водопровідній мережі. Зараз працює там газ, прокладає магістральну трубу. Далі по етапу має бути у нас каналізаційна мережа, це буде саме складний етап. Ну і, в принципі, далі благоустрій. Ще однією проблемною ділянкою є вулиця Марії Заньковецької, на якій капітальний ремонт запланували розпочати ще у березні цього року. Утім, роботи розпочали тільки близько тижня тому. Тож, коли чекати завершення ремонту на цій вулиці, поки невідомо. Проблеми виникають ті самі, про які говорив міський голова на брифінгу. Це питання кадрів, питання працівників. Відповідно, зараз, скажімо так, це у нас капітальний ремонт доріг, кожен капітальний ремонт доріг супроводжується найскладнішим етапом – це заміна мереж. В цій галузі і працівників досить таки небагато, досить мало компаній займається цими складними роботами, відповідно, тут відчувається і велика проблема. Поки що у нас іде якраз процес по заміні каналізації, робиться все в основному безтрішенним способом, проколами. Далі у нас має там бути заміна мережі, побудова окремої зливової мережі, ну а далі благоустрій. Нагадаємо, що ремонт вулиці Марії Заньковецької обійдеться місту у 48 мільйонів гривень. Загалом цьогоріч на поточний ремонт чернівецьких доріг міська рада планує витратити 170 мільйонів гривень та близько 150 мільйонів на капітальний. Анна Харабара, Тема дня, ТВА.